перейдемо безпосередньо до отримання передатної функції. Для початку давайте запишемо ось це рівняння другого порядку у загальному випадку, щоб не прив'язуватися до певних величин. Перепишемо його як деякий коефіцієнт P2, T2, y від t, де y – це вихідна якась функція, яка нас цікавить. Якщо дивимося на цю передатну функцію, то це у нас буде y від t, а вхід у нас подається якесь збурення x від t, як правило. Зараз я просто у загальному випадку запишу і потім отримаю передатну функцію. Це коефіцієнт P1 буде від t плюс якийсь там вільний член без похідної. І це дорівнює деяка система другого порядку у загальному випадку. Це ось ці коефіцієнти B2, B1, B0, A1 та A0 – це деякі постійні. Вони від часу не залежать. Далі введемо деякий оператор диференціювання. Як правило, він позначається через P і дорівнює D по dt. Цей оператор він діє на сигнал x від t по наступному правилу. Тобто x від t дорівнює dx по dt. То це не якийсь там множник там, так, чи ще щось, це оператор, який безпосередньо діє на аргумент, що написаний справа. По суті, ось ці два записи, вони значні. Тут без знаку множення. І далі в рівняннях будемо використовувати запис через P, щоб більш компактно. Тепер запишемо похідні сигналів x від t та y від t в операторній формі. Похідна y від t у нас дорівнює y по dt, і це дорівнює p y від t. А далі друга похідна y дорівнює d2 y від t по dt квадрат. І це все те ж саме, що p в квадраті y від t. Ані залишається тут x від t. Я сподіваюся, ця позначка вам знайома, так що похідна вона там позначається або через dy по dt, або можна так зверху ставити точку, або там ще в курсі меганалізу зустрічається, наприклад, ось так риска, наприклад, з боку. Це все позначення для і dx x від t по dt в операторній формі буде записуватись просто як x від p на xt. Далі підставимо всі ці вирази у рівняння вище. Все це підставимо. І отримуємо тип рівняння в операторній формі. Будемо мати
P2, P квадрат Y від T плюс P1 на P Y від T плюс P0 T, і це дорівнює 1 P T плюс X від T. Далі ми можемо формально винести за дужки і функції y від t. В правій частині аналогічно можемо винести x від t. Тоді отримаємо наступне. P2 плюс P1 P плюс y від t. І у правій частині маємо 1p плюс a0. Далі, щоб отримати зв'язок між входом та виходом, тобто між y та x, можна розділити праву та ліву частину на вираз, що знаходиться у дужках перед y. Після ділення будемо мати наступне. Y від t рівня. І маємо A1P плюс A0, те, що в дужках перед x, розділити на цю ліву частину, що була перед y. Маємо B2 квадрат плюс P1P плюс 0. І буде про x. І це можна мовно позначити як якусь наступним чином. Ця W від P це цей опис. І оцей запис WP X від T, він, в суті, означає тут не множення, а дію складного оператора. Тому що ось це тут у нас всі вирази в чисельнику знаменнику складаються з операторів. Якщо ми умовно позначимо цей вираз ГП стандартно, то ось такий запис омега від P на X від T буде означати, по факту, не множення, а дію цього оператора на X від T. По-хорошому, напевно, треба тут красти це. Знаку множення тут немає. Ну і по суті, ось цей Y від T дорівнює омега P і T, це не що інше, як символічний запис рівняння, що ми мали спочатку. Це ось рівняння в загальному випадку, в загальному вигляді для другого ступеню. То ми маємо символічний запис. І ось ця функція якраз позначена через W від P, називається передатною функцією об'єкта. Об'єкта, що описується цим рівнянням. І ця передатна функція, вона повністю описує зв'язки між входом та виходом об'єкта при нульових початкових умовах, але не враховує, як у нас було в прикладі з кілограм постійного струму, вона не враховує його внутрішні устройства, не враховує лише зв'язок між входом та виходом.
часто під функцію у нас натомість P сюди прописують оператор лямбда. Що так, омега на не від P, а від лямбда, що отримується в результаті повної заміни цього оператора P на лямбду. І ця функція тоді представляє собою відношення двох поліномів. В принципі, вони ось тут записані. Натомість P тут буде лямбда записано. І передатна функція вона називається правильною, якщо ступінь і чисельника, полінома чисельника у нас буде не більше, ніж ступінь знаменника. Тобто маємо, наприклад, ось така передатна функція, там лямбда на лямбда плюс 1. Це у нас буде правильна передатна функція. Потім передатна функція може бути строго правильною, якщо записати, наприклад, так, коли в чисельнику буде одиниця без цієї лямбди. І передатна функція може бути неправильною, якщо ступінь чисельника більше, ніж ступінь знаменника. Наприклад, ось така лямбда квадрат плюс лямбда плюс 1. В знаменнику маємо лямбда плюс 1. Ось це правильна передатна функція, це строго правильна і це неправильна. Далі нулями передатних функцій у нас називаються корені її чисельника, а полюсами передатних функцій називаються корені знаменника. Наприклад, пишемо лямбда дорівнює, наприклад, лямбда 1, і в знаменнику запишемо квадрат плюс лямбда плюс 2, наприклад. То у цьому випадку будемо мати 0 у точці 1, лямбда дорівнює 1, це буде корінь чисельника. А полюсами у нас будуть наступні два корення порівняння. Це у нас лямбда дорівнює мінус 1 і лямбда дорівнює 2. Ця частина у нас звідси, а ці два корення звідси, типу нулі. У знаменнику це полюси. Тепер, якщо повернутися до прикладу з двигуном, то ось це рівняння для нульових початкових умов можна записати наступним чином. Будемо мати P квадрат і від T плюс K2 R F від T і це дорівнює K1 у T. І для нульових початкових умов момент це за дві частини на стіні. Якщо переписати це у вигляді, знову ж таки, відношення виходу до входу, такого співвідношення фі від T як
Т на У від Т, то це буде дорівнювати К1 на плюс 1 К2 на R. Ну, для такого опису отримуємо таку передатну функцію. У лабораторних роботах з другої частини там буде запис двигуна дещо інший. Там передатна функція, що буде використовуватись, вона буде описувати зв'язок між на вході у вас буде напруга якірної обмотки, а на виході буде не кут повороту, а струм якірної обмотки, струм, що протікає. Можете, в принципі, самостійно вдома спробувати отримати таку залежність між, яка буде передатна функція, якщо у вас напруга, а на виході струм. Ну, в принципі, це і весь алгоритм, як отримуються передатні функції.